ниже чуть. Леді та джентльмени, розпочався поєдинок між колективами LP, CRM та Denon. Це у нас Division Challenge 2. А ні, пробачте, це у нас Division Chebel. І давайте по складам команд пройдемося. LP, CRM, Максим Бондажевський, номер 14, Артем Вербенко, номер 9, Олександр Луценко, 10 номер. Гарік Мурадян, номер 99. Владислав Натока, номер 17, Ігор Порох, номер 7, Андрій Шаповало, голкіпер, Георгій Варзабія, номер 21, Сергій Погорєлий, номер 23. Склад команди Денон, Максим Довгань, номер 1. Пауза, вратар, як тебе м'яч? Скажи чесно. Слабий? В смислі? Він здутий, типа? Він здутий? Антон Калайтан. Паш, можна дати? Мягенький. Мені не подобається. Хочуть жорстче. Ноги хочуть. А, та ну наоборот, ручкам же ж легше. Стільки сіні. Ребят, свободний удар. Вільний удар для Денону. Тим часом давайте все-таки складом Денона розберемося. Максим Довгай, номер 1, Антон Калайтан, номер 9, Микола Коротун, номер 8, Ігор Макого, номер 22, Олександр Саражевський, номер 5, Гліб Соболевський, номер 10, Максим Ткачук, номер 73, Вадим Шабанов, номер 21, Максим Руденко, номер 4. Такими складами прибули колективи на сьогоднішній поєдинок і зараз будемо дивитися. Удар. Ні, не вийшло. Аут. Пішла передача. Непогано. Позорити удар. Калайтан. Калайтлух хотів п'ятою забити. Дуже-дуже ефектно, але не ефективно, на превеликий жаль. Луценко зараз обіграв свого опонента, пробив удар. Неточний. Пішло вкидання, пресингують зараз капітана Денону. Набирає швидкість. Олександр Саржевський віддав праворуч. Саржевський. Спроба пробити, ні, заблоковано. Знову аут. Для колективу у чорній формі. Вкидання. Фол. Фол. Перший командний фол для LPCRM. Сань. Короче, ближче трошки за 6 фолів, за правильні аути. Антон, надалі. І зараз буде пробивати. Ні, не вийшло обіграти. Аут. Ми після них. Сашка, після них. Кутовий удар.
виконувати Меденон. Калайтан. Пішла передача назад на Шаманова. Вадим Шаманов вирішив пробити. Але на місці. На місці у нас Андрій Шаповалов. Вербенко. Калайтан. Буде удар. І воруч на Луценка. Луценко. Пішла передача. Вербенко не точно. Калайтан. Калайтан. І просто в Шаповалова. Аут. Луценко. Вербенко в дотик, але тут Луценко пробиває не точно. Калайтан. Шаманов. Пускай м'яч в аут. Вербенко. Вербенко. І так, гол. Артем Вербенко на першій хвилині, на шостій хвилині відкриває рахунок у нас в поєдинку. 1-0 ЛП, СРМ виходить уперед. Калайтан. Калайтан! Рахунок зрівняв. Аут. Соболевський. Соболевський зберігає. Луценко. Луценко обіграв ні тут Калайтан. Не вийшло забити. ЛПСР. Вербенко. Ух, непогано вийшла комбінація. Луценко м'яч зберігає. Кутовий заробляє своєї команди. Вербенко. Ні, Артем! Назад біжать, Саня! Ніже, бах, ніже! Соболевський, Соболевський втрата. Сзади! А ні, точніше, передачу, ребят! Своєму, своєму пас! Здорово, пойде! Сіра є! Лізь! Пробіг! Бах, ні удар! Бах, ні удар! Зіткнення. Тут чисто зіграно. Кутовий? Ні. Кутовий? Ні-ні-ні, аут. Контрвипад буде, Вербенко. Вербенко намагається розвернутися, розвернувся, віддав. Фул. Для Динону. Перший командний фул. Для цієї команди. Вербенко штанга! Сірий штанга! Ближе, Макс, ближе, на 6 метрів, я тебе сказав. Це по дощі, да? Ось є, ще чуть вище. Сірий, утащи на дальню, там. Зараз не знаю.
Да. Нет. Усенко. В стінку влучання. Максим, є сяні ближні, не видумуй лишні. Буде удар. Луценко віддавав. Луценко зберігає, віддає на Вербенка, той на Луценка, Луценко. Влучання. Соболевський. Втрата. От Вербенко. Далі, Саша, утащи! Аут. ЛПСРМ. Пішла передача праворуч. Соболевський. Соболевський. Праворуч на Калайтана. Калайтан! Непогано. Але не точно. Рубенко. Плечем. М'яч в аут виносить. Луценко чисто? Ні, не чисто. Перший, другий командний фол для ЛПСРМ. 2 метри назад, отвели м'яч, пожалуйста, на уровні руки арбітра. Ставимо. Ще один кутовий для Динуну. 10 хвилин залишається. Пройшло у нас з моменту початку першого тайму. Знову пішла передача. Знову. І катає. Намагається щось продумати. ЛПСРМ. Буде вкидання чи ні? Треба якось точно вивести цей м'яч. Шаманов. Шаманов пробиває, ні. Не вийшло забито. Кутовий удар для колективу чорній форми. І ще один незабитий м'яч. Фол. Другий фол для Динону. На паралельному полі перший там 14-1. Да, 2-2. Хто це так летить? Вербенко. Вербенко. Стійка. Не вийшло пробити Луценко. Шаманов головою. Аут. Ну аут. Просто кинь тут. Спасибо. Да. Луценко. Луценко обіграти хотів. Луценко. Саня, последній, куди на твої? Удар! Фіденону, ні, знову вище варіант. Шаманов. Шаманов, хороша передача. Тут буде удар. Ні, шаповало б на місці. Макс, смена, Макс, два Макс.
Буде удар? І ось вам, власне кажучи, і гол. Микола Коротун зусиллями Антона Калайтана забиває, ну і своїми, власне кажучи, також. Рахунок стає 2-1, Денон попер. Санчо. Коротун. На Калайтана. Калайтан. Ух, не дістався. Неточний удар від. Вербенко, 2-0 вихід. Вербенко. Ну, я вже не знаю, якщо вже таке не забувати, то що, в принципі, взагалі тут можна забити, я не знаю. Просто не знаю. Кутовий. Стійка. Якраз на ігру з літерами. Спасибо. Удар від воріт. 5 хвилин залишається до завершення першого тайму. Подивіться на Калайтана, одною рукою тримаючись за шию. Але тим не менш, спромігся результат. Спромігся пробити. Аут. Ух, непогано зараз обіграв Шаповалов. Ні, добивання. Це гол. Забитим м'ячем у нас відзначається Ігор Макогон на 17-й хвилині. Рахунок стає 3-1. Чесно кажучи, не очікував я такого старту від Денону. Не очікував я такого старту від Денону, але зараз маємо. Ось таку в цілому ситуацію. Пробав винести, пішов пас назад. Удар. І знову заблоковано. Кутовий удар для ЛПСР. Аут. Шла передача. Буде удар. Стійка! Дві хвилини. Залишається. До завершення першого тайму.
Пішло в кидання. Буде аут. Схоже на те. Другий реф на першому полі. Така гра, що попаду в мізну. 14-14. Стає, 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 я бачив у розкладі, він мав бути весь день. Не знаю. Аут розіграйте, пожалуйста. Раз. Троє, одна хвилина. До завершення. І намагають першого тайму, намагаються щось собі погоріло і продумати. Не вдається. Луценко. Луценко. Не точно. Дуже і дуже не точно. Пішло закидання вперед на Вербенка. Вербенко пробив, але не точно. 5 секунд. Дуже довго. Завершується перший тайм зустрічі між колективами LPC RM та Denon. І LPC RM попереду. Перепрошую, Denon попереду з рахунком 3-1. Шаповалов. Шла передача праворуч. І це гол. Денон забиває знову. Чотири один стає рахунок. Пішла передача на Луценко. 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 Ниже, Макс, ниже. Кутовий. У мене нема. Зараз я наберу врача. Вона підійде. Товариш суддя, братарю помощь. Я дзвоню врачу.
Хорошо, ребята. Нет, ты снимай. Іде вперед Алпісіра. Пусть на другом полі, де нам просить заморозку. Давай. Давай. Да. Века! Це не у нас. Це не я. Це не я. Розпочався. Пішла передача вперед на Луценка. Ні, не дійшла. Не дійшла. Ух, непогано. Калайтан. Калайтан. Калайтан забиває. Горбенко. Калайтан. Калайтан розвернувся. Калайтан. Аут. Луценко. Ноу аут. Луценко. Калайтан. Калайтан. 2-1 вихід. Калайтан. Соболевсько. Соболевський. Забив. Рахунок стає 6-1. Луценко. Втрата. Соболевський, подивіться, яка обрізка. Соболевський. Соболевський на Калайтана. Хтовий. Хтовий удар для ЛПСР. Стійка.
Другу, що поперечка. Шість два стає рахунок. Олександр Луценко скорочує відставання. Луценко. Луценко. Луценко пішла передача праворуч. Удар! Дар від воріт. Пішла передача на Калайтана. Калайтан. Калайтан. Пройшла передача, удар. Знову заблоковано. Лусенко головою. Рубенко. Луценко? Ні, не вийшло. Не вийшло забити. Знову Калайтан, знову гол. Це 7-2. Валов, вкидання на Вербенка. Вербенко не зумів прийняти, пробити. Раніше прийняти зумів, а от пробити ні. Стави, коли вилітали, то щоб вони... Стави, коли вилітали, щоб палець лишився на місці. Не відлетів. Ну, типа, або якщо вилетів, то типа, в таких межах, щоб його можна було ставити, щоб не розлетівся зовсім. Луценко. Луценко атакує, Луценко віддати передачу, ну віддати ж передачу, Олександре. Пішло скидання на Вербенка. Вербенко. Вербенко. Вербенко скидання. Ну, упас. Ой-ой-ой. Хорош,
Ну, кидання Вербенко. Втрата. 9 хвилин у нас залишається до завершення. Поєдинку. Луценко. Луценко йде вперед. Луценко віддати би. Натомість Луценко йде праворуч. Луценко йде не точно передачу. Пішла передача праворуч. Удар. Коля, коли готов? Знову кидання. І що у нас там буде відбуватися? А фол для Денону. Перший командний фол для LP CRM. Шаманов. Дає на Калайтана. Калайтан втрачає. Наздожене м'яч. Перехоплення від зі сторони Луценка. Луценко! Не забуває Олександр. І відкладений фол для Денону. Луценко. Удар від воріт. Шаманов, подивіться, яке перехоплення. Шаманов набирає швидкість по бровці. Шаманов віддати би на Калайтана. Шаманов зміщується в центр. В бровку і гасить атаку. Тут Вербенко на підбиранні. Вербенко також не пройшов. Аут. Як ми бачимо, арбітр з прийомом. Не знаю, зняла це камера чи ні, але арбітр у нас однозначно з прийомом. 6 хвилин до завершення поєдинку і початку наступного. Нагадуємо вам, що наступний поєдинок у нас відбудеться між колективами Легіон та Літрадо. Отже. Тим часом тут у нас все продовжується. Рахунок 7-2 на користь Денону. Не бачу можливостей для LP CRM якихось взагалі переломити хід поєдинку. Андрій. Зачем нам манишки? Потому что у нас нема формы. Подивись на них. Синяя? Это нищебродская форма. Да, блядь, забей! Просто вам потом скажете, где вы все это будете делать. Они в нашей форме, они нет. Саня, где рука, Саня, бит, Саня! А вот. Артем, это все темное, да? Может, мяча не коснулся под Каня, а игрока коснулся. Мяча не коснулся. Это уже нужно. У них жалко. Буде удар. Ні. Не вийшло. Відкладений фол. Відкладений фол для LP, для Денону. Ні, перпус. Відкладений фол для LP CRM у нас. Максим, я Ігор Тін. Я ставлю. Покажи, яка у правильну воду, щоб не заступали. Сіка.
І Соболевський. Соболевський! Ну, з такої відстані так не точно пробивати. 10 метрів візьмемо. Що, пані та панове, 3,5 хвилини залишається. І удар буде. Луценко. Ще один кутовий удар. Кутовий удар. А, ні, перепрошую. Аут для Денону. Пішло вкидання занадто сильне. Ігор, я не знаю, чия це вода, Ігор. Серйозно. Там бомжі пили її. Пішло вкидання, ні, знову аут. Дві хвилини до завершення. Вербенко. Пішло вкидання. Макогон. Шаповал. І це від воріт до воріт. Вообще, коли як? Ну, сьогодні скільки? О, а, я сьогодні мало вийшов. 5? Да. 15% падає, що? Це максимум. Вербенко. Вербенко! Забивають текіл PCRM. Ігор Порох відзначається забитим м'ячем, рахунок стає 7-3. Але знову ж таки, 30 секунд до завершення поєдинку, тому не думаю, що це відіграє якусь важливу роль. Вербенко, скидання і на Луценка передача, ні. Завершується зустріч між колективами LPCRM та Denon. Перемога Denon з рахунком 7-3.